Все добре. Все. Я думала, з цієї сторони все добре. Я дуже добре. Я до сьогодні ще записалася у вас тут. Це педагогічний педикюр, тому що... У нас із цього гною вже пустота зробилася. Трошечки. Все. Це було саме больно. Це ось цей кусочок ще. Все добре? Щось тут непонятно, що це. Це добре? Так? Ви, може, не дивіться сюди. Просто болить зараз? А? Просто болить, я боюсь, знаєте, десь механічно дьорнутись. Так цікаво, він росте в сторону. Не подобається.
Видно? Угу. Ми як не витягнемо це все, воно буде запалення далі це. Це ніби так просто? Да, оце ще теж оці всі осколки. От. Я думаю, що все. І все повитягалось. Трошки краще? Чи воно так все болить у вас? Ну, трохи болить. Болить. Добре? Так. Все, я там паную і на сьогодні все. Нам треба максимально, щоб ви попромивали вдома. Маєте препарат? А чи промивати краще? А ну кажіть мені, як так? Ну, такої гострої болі немає? Чи є ще Ну, так, кусочок? трохи є. Чи є там? Мгм. Я потім ви чуть-чуть запалення знімете, я зафіксуюсь тут корекційною системою Угу. і чуть-чуть розкручуємо, буде легше доставати там. Бо він прямо аж туди в сторону все. Угу. Я вам дам таку білу присушку оцю, Угу. ти капати її сюди теж. А як часто потрібно це робити? 2 рази в день. Угу. І якась антисептика щось є? Так. Тобто мені потрібно не просто наносити так, да? Зранку помивати. Капати воно так. І потрібно, а пластиром потрібно закривати? Ні, не пластир, бінт. Має бути дихаюча пов'язка. Бінт і то, коли ви кудись йдете. Дома без бінта. Хай сушиться. І до мене. Сьогодні у нас що? Вівторок. На суботу. Мгм. Так краще трошки. Так. А на котру годину у вас можна максимально? Ну нічого вже не боліло, так? Да? Ні, Зараз теж. теж. Якийсь час треба буде зняти. Що це робимо? А? О, що це? А, ну то мої дівчата вони знають, що з цим робити.